Вітаю в прямому ефірі «Тема дня» в студії Федір Бондар. Сьогодні, 24 червня, відкрився третій літній сезон у волонтерському опорному пункті «Душа Півдня» кемпінгу на острові Джерелгач. Повідомив нам сьогодні засновник громадської організації «Причорномор'я», співзасновник ВОП «Душа Півдня», миколаївський волонтер Олександр Дьордєв. Отже, про те, чому пункт для відпочинку учасників АТО, ООС та їх сімей миколаївські волонтери організували на Херсонщині, в чому особливість і користь пункту «Душа Півдня», про це сьогодні говоримо з нашими гостями. Олександр Дьордєв, засновник громадської організації «Причорномор'я», співзасновник волонтерського опорного пункту «Душа Півдня», волонтер, вітаю. Добрий день. Олександр Обуховський, заступник голови громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Вітаю. Так. Телефон студії 7692-33. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте. У нас залишається близько 25 хвилин до кінця програми. Ну, отже, Олександре, чому з'явилася ідея створити такий кемпінг? Існуючих баз та курортів не вистачає? Тут проблема не в тому, що існуючі бази та курорти, проблема в тому, що на той час деякі питання соцзахист взагалі не вирішував. Наприклад, на той час? Ну, проєкт вже 3 роки, власне. Це третій рік? Це третій рік. Тобто 2017? Так. Тобто, по-перше, наприклад, там соціальне забезпечення, там відпочинок дружин загиблих учасників АТО. По-друге, деякі категорії, наприклад, військовослужбовці, яких там взагалі там 10-денний відпуск на рік, 15-денний, і все. Тобто, знову ж таки, для них там виїхати з родиною через систему соцзахисту, ну, це дуже важко було. Тому, ну і там ще окремі категорії, які, власне, ну, не підпадали під цю програму. Крім того, програма соцзахисту, вона полягала в чому? Якщо ти учасник АТО, ти маєш право там на якийсь там відпочинок і таке інше. Якщо у тебе там велика родина, 2-3 дитини, то, ну, це вже зовсім інша розмова. І виникає інша проблема, як всю родину вивезти та оздоровити. Тобто, в першу чергу, проблема була саме в тому, що учасник АТО разом з родиною не мав можливості кудись поїхати. Так. За державний кошт. Так. Тобто проєкт саме направив на те, щоб вирішити ці питання, закрити ті потреби, які є на сьогоднішній день та, ну, повністю не закриті державою. Ну, окреме питання – це волонтери, тому що фактично соцзахисту як такого волонтерів взагалі ніякого немає, тому вирішили створити самі для себе, в тому числі, такий ще проєкт. Не зрозумів, соцзахисту волонтерів? Ну, будь-якого там. А, маєте на увазі, що ви ніяк не захищені, волонтери? Ну, такі. Так. Ну, мабуть, статусу такого ще нема, так? І статусу нема, ну, власне, і не в цьому проблема. Тобто, якщо є проблема, її вирішили і так, як ми бажали, ну, змогли вирішити, нічого не просячи у держави. Тобто, побачили проблему і вирішили. Олександре, ви відпочивали в цьому кемпінгу? Так, я відпочивав. В тому році перший раз я приїхав з дружиною, з донькою на 3 дні. Здається, ми були, я не пам'ятаю, якісь свята було, що було 4 чи 5 вихідних днів. І ми поїхали з дружиною, взяли палаточку. Хоча там на базі є і будівлі, що, де можна розміщуватися. Ну, ми взяли палатку, жили в палатці, дуже сподобалось. Я за своє життя, ну, був там раніше і в Криму, коли ще Крим був наш, залізний порт, це дитинство відпочивав, більшовик, я не знаю, як зараз називається це селище біля залізного порта, був і в Одесі, і в Рибаковці, і, ну, безліч я об'їздив по побережжі, але такого я не бачив ніде, що вода, що острів – це дика природа, це заповідник, це шикарно було, дуже. Мені сподобалось, дружині, доньці. В цьому році я також був, ми допомагали з облаштуванням бази, перевозили ці домики. Олександр, трошки пізніше про це, я хочу уточнити, так. Все ж таки, ви приїхали минулого року, 2018-го, вперше сюди, в цей кемпінг. Чому саме туди ви поїхали? Ви пробували інші варіанти, ви ще не знали, що там така унікальна природа, мабуть? Чому саме туди поїхали? Не було інших можливостей? Ні, можливості було безліч, було відпочинок, я ж кажу, очака, рибаковка, да. Ну, це не то. А це дійсно дикі місця. Це, по-перше, історія цього острова, дуже міфи про нього, про цей маяк, котрий побудував
по одній з версій сам Ейфель, по другій його ученик. Тобто міфічні ці дика природа, котра там є, ну, із-за цього поїхали. І дикий полудикий відпочинок, менше туристів, менше цих дискотек, танців, розлікалок. Ти просто відпочиваєш на морі. Ти поєднуєшся з природою, з морем. Це мені дуже було приємно в тому році, коли я бачив, як в метрі від берега припливає дельфін і починає гратися медузою. Це вау, для мене це було просто. Ну, я не буду питати, шикарно. Що далі було з медузою. Да. Олександре, коли розглядалося взагалі питання, де буде розміщений, які місця ще бралися до уваги, ну, перш ніж зупинилися на Джерлогачі? Ну, бралися, намагалися поспілкуватися там з представниками влади стосовно розміщення в Очакові, там, ну, ближче до шляхів якихось там або авто, або залізниці. Але, на жаль, нам там повідомили, що всі ці участки зайняті, але можете зробити якийсь там захід, спробувати на Кінбурні. І десь в цей же час, власне, там почався якийсь конфлікт з Кінбурном та Кінбурн-кемпом. Ну і, власне, дивлячись на той конфлікт, ми трошки зупинилися, і потім нам запропонували херсонська влада, Скадовська РДА, звернути увагу на цей РДА, острів. Район. Так, тобто, і, ну, власне, все інше, що відбувалося, це відбувалося за їх такої собі підтримки, благословення. Ну, повного сприяння, скажімо так. Ну, там же вам землю не надавали ні у власність, ні в оренду? Земля у нас знаходиться в оренді. В оренді. Ми за неї сплачуємо. Це до того, що в Очакові не знайшлося вільної землі для оренди? Там, ну, там знайшлась. Тобто, фактично, у нас там два договори. Один з заповідником, другий з лісгоспом. За землю ми сплачуємо, як і всі, хто там є, користуються. Тобто, фактично, це гектар. Там багато дуже перелік питань, які ми маємо закрити, і враховуючи те, що це заповідник. Ну, власне, на загальних підставах, як і будь-який підприємець, ну, або там громадська організація може взяти цю ділянку в оренду. Угу. Тобто все ж таки ви платите за неї? Звичайно. Ну, трошки пізніше буде грошове питання. А спочатку, хто саме може приїхати до цього кемпінгу і що для цього він повинен зробити? Можу приїхати до цього кемпінгу як учасники ОТО, так і волонтери, члени родин учасників ОТО можуть приїхати. Якщо навіть якийсь там хлопець безпосередньо знаходиться в АТО, він може забронювати місце і прийде його родина, ми їх розмістимо. Тобто таке теж було. Тобто діючі учасники і ті, хто вже прийшов? Ну, будь-хто, насправді, це не принципово. Єдине там, що є декілька правил поведінки у таборі, які треба буде виконувати, і все. Тобто так, за останні два роки у нас перебувала майже вся Україна, там Харків, Львів. Я хотів якраз уточнити, чи є якісь регіональні обмеження? Регіональних обмежень ніяких. Навпаки, це проєкт фактично всеукраїнський вийшов, тому їдуть звідусюди. Ну і багато приїздять з інших регіонів, не з півдня? Зі Львову багато. Ну, насправді, в перший рік з Миколаєва було дуже мало учасників АТО. Здебільшого приїжджали з тих регіонів, де моря нема. Тобто Харків, Київ, Львів. Ось так. Потім трошки вже почали підтягуватися і наші. Але все рівно Львів, Київ і Харків, вони, ну, такі, Дніпро ще, це такі міста, куди їм цікаво. Більше того, я знаю, деякі хлопці зараз вже там після двох років, ну, там, після участі в АТО поїхали там на заробітки у Польщу, вони зараз повертаються і там тиждень десь вдома, а потім до нас на все літо, і потім знову таки їдуть вже у вересні працювати. Тобто, ну, фактично такий режим, ну, прикольний у них виходить. Олександре, ви з родиною відпочивали, ви вже поділилися трошки емоціями, як вам там сподобалось, а вашим дружині, дітям чи дитині
Побутові умови там не такі, як на базі відпочинку, скажімо? Ну, ми, як сказати, ізначально, коли їхали туди, то усвідомлювали те, що це полудикий відпочинок, там не буде тих умов, зручності, умов. Тобто ми до цього готувалися і якось морально це. Малій дуже сподобалось, дружині дуже сподобалось, розмиття тих же диких животних, там муфлони, дикі олені, косулі, свинята дика, котра приходила ввечері годуватися до нас. Я ж кажу, душою поріднююся з цією дикою природою, це дуже для всіх, і для мене, і для дружини дуже сподобалося. Я кажу, в цьому році, коли лежачи на пляжі, засинаєш, дивлячись на море, і в повний місяць, це лунна дорожка, ну це духуєш, відпочиваєш душою і тіло, це як сказати, кохання з першого погляду. Знову поїдете? А? Поїдете знову? Знову я в липні планую. На жаль, дружина моя зараз навчається, а вона не зможе поїхати. Я беру дочку, їй 16 років, беру її хлопця, і ми на десь тиждень, а можливо 10 днів я планую відпочити, або якщо буде така потрібність, то долучитися до черговим бути в таборі. Я вже обговорював з Сашком. То якщо у них, ну, їм буде треба, то може і чергувати. Що це за посада чи послуга, і які ще там є? Хто працює, хто охороняє, хто прибирає? Ну, це не посада, це не послуга. Фактично, це такий самий чоловік, який там такий самий атошник. Тобто він нічому, ну, якби, нікому нічого не зобов'язаний з тих, хто там приїжджає. Та, так, тобто він там не, ну, не хлопчик, там, який там буде щось робити. Ні, я не себе навіть. Я маю на увазі, хто і для яких функцій там потрібен. Ну, як правило, це перевірена людина, яка знає наші правила, якої руки ростуть з належного місця, якою ми там знаємо, що це там, ну, якщо ми там залишимо господарство на цю людину, то їй можна довіряти, що там, ну, все буде функціонувати і нічого не буде зламано. І це, власне, людина, яка буде гідом там розповідати, показувати тим, хто відпочиває. Там муфлони, там риба, там медузи, там олені. Туди ходити, туди не ходити. Так, туди не ходити, туди не ходити. В цьому році перший раз бачив стаю диких пеліканів. Ну, це для мене теж вау. Це такі на Кінбурні теж є. Великі птахи. Ну, я кажу, муфлони, олені, і пташки. І гадюки навіть я, ну, не бачив гадюк, тільки шкуру. Ви згадували, Олександре, вже двічі про правила, яких слід дотримуватися в таборі, в кемпінгу. Про що йдеться, які це правила? Ну, перше правило – це пан на пана не працює. Тобто, фактично, всі учасники – це таке собі ком'юніті, яке живе за власними правилами. Тобто, ті, хто збираються, вони, ну, мають оснити собі правила, там, коли готують їжу, там, коли прибирають, тобто за ними ніхто не, ну, не ходить, там, не зобов'язаний там якийсь там сервіс додатковий надавати. А по-друге, це сухий закон. Тобто, ну, єдине, за що ми можемо попросити на вихід, це порушення цього закону, тому що, як правило, майже половина відпочиваючих на острові – це діти. Ну, і не хочеться показувати там приклад дітям, який не варто наслідувати. Ну, до того ж, це дійсно дика природа, і поруч і звіри, і вода відкрита. Є ще правила? Ну, це два основних правила, власне, все інше там таке дріб'язкове. Угу. Відпочинок для учасників АТО, ОС, їх сімей і волонтерів безкоштовний? Так. Вони просто повинні забезпечити себе їжею? Я так зрозумів, і дістатися туди, так? Ну, як правило, це їжа, але з розрахунку, там, який, знову ж таки, розповідає кожен раз черговий, тому що буває так, що певні продукти там накопичуються, то їх можна просто не брати. Він там вже коригує від тієї потреби, що є. А добиратися за свій рахунок, але інколи там ми з Миколаєва, ну, їдемо якоюсь там групою або компанією, тобто можемо там певні
робити такі махінації з логістикою. І, по-друге, перевізник на острові, він фактично нам там робить знижку для учасників кемпінгу на перевезення безпосередньо на острів. Тобто логістика насправді дуже важка, треба доїхати до Скадовська, зі Скадовська катером на острів, це ще 20 кілометрів, і потім ще, ну і знову ж таки, так само обратно. Угу. Тим не менш, гроші потрібні для того, щоб утримувати табір, щоб платити оренду, щоб ці будиночки підтримувати або нові створювати. Звідки фінансуєтесь? Ну, на сьогоднішній день це суто волонтерський проєкт. Власне, єдине, за що ми беремо гроші ну, безпосередньо з учасників, це заправка балони з газом, які там використовуються для приготування їжі. Uh-huh. Там ну, невелика сума. Все інше – це волонтерський збір коштів, як звичайно. Тобто ну, для запуску десь нам необхідно близько 20 тисяч гривень. І щоб ну, розібрати ці домики, знову ж таки, приготувати їх на наступний сезон, ще десь близько 5. Тобто, ну, на рік нам цей проєкт десь таку суму виходить. Угу. Я на вашій сторінці, на сторінці ФОП «Душа Півдня» у Фейсбуці бачу щороку навесні заклик, хто може допомогти із збиранням цих будинків, восени, у вересні допомогти із розбиранням. Це все волонтерська справа, так? Так. Проблеми з людьми є чи вистачає? Ну, як проблеми? На щастя, тут поки що вистачає. В якому плані проблеми? Проблема в тому, що ну, багато наших друзів там з певними там, пораненнями або там, ще якимось станом здоров'я, які ну, не можуть фізично це зробити. Тому зазвичай це, ну, там, беруть в цьому участь і люди, там, просто волонтери, які не воювали, але там, можуть там, собі дозволити там, кілька днів попрацювати. Або там, ну, декілька атошників, які з нормальним ну, станом. Тобто це нормально, тут нічого такого немає. Фактично, проєкт перестане існувати, коли ну, не зберемо ми таку команду. Тобто це принципова позиція. Якщо навіть за це платити, це недорого. Ми можемо там знайти там, якихось там робітників Скадовську або ще щось. Ну, але це принципова позиція, що якщо цей проєкт буде потрібний безпосередньо учасникам АТО та волонтерам, він буде існувати. Якщо ні, то, ну, то тоді ні. Ну, цього року ви помітили, що менше бажаючих, ніж минулого, чи ні? Цього року насправді більше. З кожним роком все більше і більше. Тобто, якщо в перший рік тільки на створення проєкту працювало близько 60 волонтерів, а відпочивало там чоловік 100, то минулого року волонтерів, які там чергували, було десь близько ну, 5-6, все інше було 200 чоловік відпочиваючих, ну, там, з дружинами, з дітьми, таке інше. Тобто цього року у нас на збір навіть зайві було. Приїхало зайві десь, так. Да. Ну, просто багато хто брав ще з собою там, дітей подивитись на острів, то десь 13 ну, чоловік цього. Ну, я, наскільки знаю, у нас в цьому році були проблеми не з людьми, а проблеми трошки з транспортом туди, то ламалися, то, але… Всі це... не обрізали? Ну, і, да, і люди просилися, дійсно просилися, там, але вже не, ну, не було куди брати, то відмовляли. Насправді там збор, розбор це займає 2-3 дні, угу. Такої ударної праці. Все інше це ну, такий собі відпочинок, знову ж таки враження, ну і власне знайомство. Я так вважаю, що Олександр Дмитрович там теж відкрив для себе нових людей з трохи іншого боку. Да. Перевозили, коли лагер, там є лісники, у них є база на острові, і там, виходить, від того місця, де розташовується наш лагер, 4,5 кілометра по цьому острову. І у них знаходиться автомобіль 66-й ГАЗ-66, перероблений вже, звісно, дизель, то ми на ньому їздили, ну це шикарно, я кажу, коли ти їдеш по острову, сидячи зверху на кабіні, на цій решотці, то коли ці косулі біжать попереду цього транспортного засобу, ти вродиш, ну, начебто робиш корисну справу, там, перевозиш ці стройматеріали, грузиш їх, вигрузаєш, збираєш, але
Ну, ну, трошки відпочиваєш. Трошки дивно, ну, трошки принаймні дивно. І поруч із табором і кемпінгом і підходять дикі кабани, так, і косулі, ну, підходять, і олені. Я хочу спитати і вас, і у вас, завдяки чому зберігається поруч? От і людина з усіма своїми побутовими якимись проблемами, і, ну, в принципі, людина як така. І зовсім поруч, кілька десят або кілька сот метрів, дика природа, яка не лякається, і звіри, які підходять. Завдяки чому це зберігається такий баланс? Ну, я хочу сказати, що, по-перше, там заборонено вже давно полювання, да. Це по-перше. По-друге, що, ну, люди там бувають сезонно. Ну, дикі свині, це громко сказано, тим полудикі, ну, да, виглядає це, якби обережно, все одно деякі лізуть до них, деякі, що необережні, оставляють їжу там в палаці окремо чи десь, це, зранку її можуть і не знайти, бо це все ж таки тварина, котра її нюх, бувало і таке, що і палатку виносили. Але якихось стичок, ну, звісно, є гадюки, котрих треба оберігатися. А олені, так, щоб сказати, ну, вони близько не підходять, ходять на водопої, але не, нема такого, щоб, ну, вони бояться, але можна підійти, ну, погладити, звісно, ну, не дається, але роздивитися, подивитися на них можна. Ну, я вважаю, що це через те, що якщо ви бачили ці фото, відео, то там, ну, не так багато вже і чим харчуватися, тому, власне, туристи – це такий собі непогана підкормка для цих тварин, тому що в будь-якому разі там приїжджають там хліб, там овочі, там картопля якась є. Деякі тварини фактично приходять там 2-3 рази на день просто підхарчуватися після завтраку, обіду і ужину туристів. Угу. Тобто це теж єднає такий… Симбіоз уже певний. Так. Ми задали про те, хто може приїхати, а що їм потрібно зробити? Здається, ми не відповіли. Яким чином? Куди зайти? Чи на сторінці в Фейсбук? Чи... Ну, по-перше, є сторінка на Фейсбуці, називається «Волонтерський опорний пункт «Душа Півдня» на острові Джерелгач». Можна там знайти інформацію. По-друге, вже починає працювати наш сайт. Завтра він буде опублікований вже на сторінці. Угу. Можна, там буде онлайн-бронювання. Ну і як варіант, власне, всю додаткову інформацію можна спитати Миколаївської асоціації учасників АТО. Я думаю, що за 3 роки вони вже, ну, володіють достатньо предметом. Ну і інші організації, з якими ми співпрацюємо, власне, теж можуть, ну, надати максимально цю інформацію. Ви щойно відкрили 3-й сезон, ну, або відкриваєте. Про нього ще говорити зарано, а за підсумками минулого і першого, чи збільшується кількість тих, хто приїхав відпочити? Збільшилось. Ну, проєкт, можливо, є вже плани на цей сезон. Проєкт стає більш відомим, власне, ну, тому росте кількість. В тому році близько 200 чоловік і десь половина були діти. Тобто фактично одна родина приїжджає, займає будиночок і там 4-3 чоловіка, ну, нормально себе почувають і можуть відпочити. Плюс там, якщо якесь пікове навантаження, то є палатки, намети, можна там ще розкинутись. Ну, а дехто взагалі спав навіть на пляжі без будь-яких там палаток, наметів, тому що, ну, насправді температура дозволяє це робити. Ну і цього року ми очікуємо, що завдяки більш там кращій організації планування, онлайн цьому резервуванню місць, ми зможемо прийняти більше людей. Тому що в тому році у нас було кілька відмов. Ну, поранені хлопці, там, які в госпіталях, не змогли завчасно нас попередити, що в них не виходить. Через це там були десь, ну, провали, не встигли ми швидко це зробити. Тобто цього року ми всі ці недоліки врахували і думаємо, що, ну, буде більш щільне завантаження цих доміків, то буде ще більше народу. Ну, залишається 1,5 хвилини, є ще пара важливих запитань. Ви згадали про те, що, власне, з пропозицією до вас звернулася адміністрація Складовського району Херсонщини.
А в принципі, які стосунки? Чи є стосунки, чи є необхідність співпрацювати з владою, от коли ви забезпечуєте діяльність табора, і чи співпрацюєте з громадськими організаціями Херсонщини? Ну, необхідність по факту виникла один-два рази. Угу. По-перше, ну, той же там лісгосп, там заповідник, вони йдуть всіляко на зустріч, але якщо є ну, розуміння, що це є пріоритет, який підтримує влада, тобто надання такої рекреації, і ну, це в пріоритеті, тобто це не комерційний проєкт, то все ж таки є ну, більш легко, так би мовити, йдуть там певні переговори, там, ну, укладання договорів і таке інше. Один раз там виникли проблеми з Укртрансбезпекою, коли ми перевозили матеріали на острів. Uh-huh. Знову ж таки, завдяки там втручанню ну, влади, це довело... Ну, громадські організації Херсонщини якось заявили? Громадські організації Херсонщини, на жаль, поки що ніяк не взяли в цьому участь. Навіть скадовські, які там є на місці. Ну, ну можливо, вистачає ваших, так. Останнє запитання. Чи можливо, що все ж таки подібний кемпінг з'явиться на Миколаївщині? Півхвилинки. Принципово проблем немає. Тобто, ну, досвід є. Вартість такого проєкту, якщо це не на острові, де дуже важка логістика, вона тут буде ну, в рази менша. Угу. Тобто це не те, що там треба 20 кілометрів тягти ці строї. Тобто, якщо якась місцева влада, місцевий орган влади звернеться, ви із задоволенням підете на зустріч? Ну, так. Я думаю, так. Якщо Миколаївська асоціація учасників АТО підтримує цей проєкт, то я перепонаю. Будемо підтримувати. Дякую за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.